США звинуватили Росію в організації кібератаки з допомогою вірусу Петя. А у Білому домі заявила, це спроба Кремля дестабілізувати ситуацію в Україні і пообіцяли дати міжнародну відповідь. Слідом за США в хакерській атаці Росія звинуватила і Австралія. А напередодні відповідні звинувачення висунула Велика Британія. Я нагадаю, торік вірус Петя вразив сотні компаній, банківських систем і поштових служб по всьому світу. Завдав мільярдних збитків у Європі, Азії та Америці. – В Україні ця кібератака нашкодила роботі аеропорту Бориспіль, Укрпошти та Укртелекому.